Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, шановні друзі, транслюємо цю програму у прямому ефірі. Сьогодні 5 жовтня, на студійному годиннику 17 година 20 хвилин. А тема програми – місцеві вибори, медіагігієна. У регіональних онлайн-новинах найчастіше публікують матеріали про регіональні партії. Це 27% матеріалів від загальної кількості новин про політичні сили. Найчастіше новини про політиків і політичні сили публікують миколаївські онлайн-медіа. 19% загальної кількості згадок про політиків і політичні партії. Про це свідчать результати дослідження, яке опублікували на сайті громадської організації «Інститут масової інформації». 30 вересня 2020 року це дослідження проводили у 10 регіонах України у вересні 2020 року. У межах цього дослідження проаналізували 9205 новин. До моніторингу потрапили виключно новини зі стрічки інтернет-ЗМІ. Докладніше про це дослідження можна почитати на сайті Інституту масової інформації. У цій програмі із гостями нашої студії ми будемо говорити докладніше про те, про що можуть свідчити результати цього дослідження, якими є особливості регіонального медіапростору. До нашої студії сьогодні завітали методисти з медіаосвіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Максим Запорощенко. Вітаю, пане Максиме. І кандидатка політичних наук Віра Ярошенко. Вітаю, Віра Миколаївна. Вітаю всіх. Отож, про що свідчать результати цих досліджень, Віра Миколаївна? Дякую за це запитання, бо воно дуже актуальне. Питання в тому, що ми обираємо своїх представників у владу, які від нашого імені будуть приймати на сьогодні абсолютно важливі рішення на місцевому регіональному рішенні. Це те, що торкається найближче. І тому, можливо, це фокус уваги спрямовується на те, який спосіб, яка процедура, яка особливість цих відносин. З одного боку, формується враження виборців, електорату, так ми називаємо, з іншого боку, пропозиції кандидатів, які пропонують свої програми. Ну і тому, для того, щоб бути почутими і пізнаними, звичайно, кандидати пропонують себе презентувати в засобах масової інформації. Тому ми бачимо такі результати, але чому саме така особливість, що саме в Миколаївському регіоні найбільше про політичні партії відомо. Знаєте, кожен раз думаєш, як би навіть у складнощах знайти якийсь позитив. І мені, от, знаєте, згадалося, що, мабуть, миколаївці або миколаївські, скажімо, і журналісти відчувають, що, напевне, ми йдемо демократичним шляхом, а отже всі на носіях, на білбордах будуть скоро заборонені. Ми знаємо, що це незаконно, це не політкоректно, і тому, можливо, саме ми таким чином, переорієнтовуємося на такі цивілізовані засоби повідомлення. Так би мені хотілося сказати. Оце так, по-перше. По-друге, мабуть, все-таки наші кандидати мають вплив на ті джерела, певний вплив або особистісний, які, звичайно, заохочують або пропонують найбільше цікавих програм. Мабуть, оці дві причини. Так, пане Максиме, на вашу думку, чи це одна з важливих причин, чому проводять представники громадських організацій моніторинги тих матеріалів, які публікують на онлайн-сайтах, на регіональних, в виборчий період? Дякую, пані Тетяно. Насправді, чому зараз політика у нас вийшла на перший план? Вона завжди у нас є однією із тих, які є ньюсмейкерами. І чому саме є такими результати? Ми знаємо, ні для кого не є секретом, що більшість медіа в Україні, в тому числі в Миколаївській області, вони є приватними. Незалежно, це інтернет-медіа чи це телебачення, вони є приватними, відповідно, в нього є власник, який є, можливо, джерелом, одним із джерел, або єдиним, або не єдиним джерелом фінансування. Відповідно, кандидати, які намагаються просунути свої певні інтереси, або донести до
до виборця свої певні ідеї, тому що через друковані медіа або через білборди донести свої ідеї можна не до кожного. Використовуючи інтернет-медіа, спілкуючись з власником або домовлячись про щось із власником, можна просунути свої інтереси через інтернет-медіа. Згадуємо про таке поняття як джинса, коли відповідно деякі політичні діячі або політичні партії згадуються. Такі матеріали є винятково рекламними, але не маркуються як рекламними. Чому є відповідно більша згадуваність тих чи інших політичних партій і менша згадуваність інших партій? Згадуємо про політичні вподобання в нашій Миколаївській області, безпосередньо в місті Миколаєві, і можемо зробити висновки, що інтернет-медіа, вони, їхні матеріали ґрунтуються на політичних вподобаннях. Що буде цікаво глядачам або читачам, те вони будуть публікувати. Чому, на вашу думку, представники деяких партій у Миколаївській області менше поширюють меседжі кремлівської пропаганди і маніпуляції, на відміну від народних депутатів цих політичних сил? Віра Миколаївна. Ну, от я вважаю через те, що, знаєте, чим далі від народу, від ока і контролю, тим можна сміливіше провокативні заяви робити. Тому що тут в регіоні відчувається, звичайно, зміна тих настроїв. І, по-перше, по-друге, саме наша область найближче, ну, скажімо, до території конфлікту. І, звичайно, ми ще знаємо, що демографічно переселення в нашу область значної частини. І це відчувається, що ті люди, які постраждали від того, вони з-поміж нас. І тому, я думаю, що це впливає сама така, знаєте, атмосфера. І те середовище, яке несприятливе на місцях, але далі від цих місць у Києві, знаєте, це вважається можливим. Ну, на жаль. І ще, по-друге, тому що все-таки місцеві вибори передбачають вирішення і заяви місцевого такого господарського характеру, а не ідеологічного. І тому, можливо, нардепи, вони ж, ну, не повинні приймати зараз участь. Їм ще належить пройти якийсь певний термін, да, до переобрання. І тоді вони ще сміливо можуть собі дозволити. Але це вже, знаєте, такий зондаж або такі заяви, до яких ми маємо прислухатися, щоб потім тих нардепів пам'ятати, що вони зараз, ну, вразливо, ну, скажімо так, викликали такі, от, ну, робили такі заяви. Я думаю, це тому саме ця причина. Регіональні особливості і близькість до народу, і зміна того середовища, і тих людей, які з-поміж нас постраждали конкретно. Воно просто несприйнятливе середовище для того, щоб тут у регіоні про це провокативно заявляти. Я вважаю, що це причина. Якщо немає таких матеріалів в онлайн-виданнях, в офіційних виданнях, то можна прочитати такі матеріали в тих, наприклад, газетах, які видають штаби партій. Пане Максиме, яка ситуація в нашій області? Насправді спостерігаємо таку ситуацію. І щодо, повернувшись до попереднього запитання, наприклад, згадуємо правила наближення інтересів. Чому народні депутати розповсюджують, місцеві депутати утримуються? По-перше, це контроль громадських організацій на місці. По-друге, з кандидатами, ну, наприклад, в Києві дуже багато працюють іміджмейкери, які створюють необхідні меседжі. По-друге, це саме ті послання, які необхідні тут. Так, ми згадуємо, що цікаво зараз людям, це, ну, наприклад, в Миколаєві, які в нас є проблеми. Це мости, дороги і так далі, несприятлива інфраструктура. Ідеологію можна подивитися по телебаченню. Щодо, наприклад, газет, то спостерігається така ситуація, що коли політичні партії проводять свою агітацію, вони, відповідно, орієнтуються на певну аудиторію. І ті меседжі, наприклад, про російської пропаганди, які розповсюджені є в спеціальних випусках або екстрених випусках газет тієї чи іншої партії, свідчать про те, що цей вид медіа спрямований на певну аудиторію. Насправді цей вид медіа, ми знаємо, що в молоді користується мінімальним попитом, більшим попитом користується у людей старшого віку, поважного віку, в яких спостерігаються ностальгічні настрої по життю, наприклад, в Радянському Союзі, по ставленню до дружби з Російською Федерацією, і відповідно такі самі меседжі і розповсюджені в таких медіа, в таких газетах, які шукають свою цільову аудиторію і для цього і спрямовані, щоб задовольнити свого споживача.
Ми можемо послухати коментар голови Національної спілки журналістів України пана Сергія Томіленка. Я запитала у пана Сергія, чи ця ситуація з поширенням меседжів кремлівської пропаганди і маніпуляцій в тих виданнях, які видають штаби партій, лише в нашій області, чи така ситуація і в інших регіонах України, можемо послухати. І також пан Сергій розповідає, що можна зробити, щоб убезпечитися. За тим моніторингом, за спостереженням, які ми в Національній спілці журналістів України спостерігаємо, то абсолютно більшість українських журналістів, особливо ми говоримо про зареєстровані засоби масової інформації, які мають певну вже історію, розвивають там роботу з аудиторією, не ті, які виникли за день, за два, які не є там партійними проектами, то вони все одно намагаються якби доволі збалансовано або розміщувати матеріали на політичну тематику, або здійснювати це відповідно до законодавства за угодами про розміщення агітації, і відповідно не реалізовувати якісь маніпулятивні сценарії. Водночас ми дійсно говоримо, що по Україні ми спостерігаємо якраз те, що політичні штаби з метою донесення своєї і політичної позиції, але й з метою, можливо, певних політичних спекуляціях на чутливих темах, на темі мови, на темі віри, на тему, як взагалі, там, опору Російській Федерації тощо, то вони поширюють або свої спеціальні партійні вісники, бюлетені, або використовують в онлайн певні платформи саме з метою генерування от такого, ну, певного надзвичайно дискусійного контенту. І тут більшою мірою все ж з одного боку ми говоримо, що політики дійсно і кандидати мають право доносити свої якісь меседжі і вступати в діалог, дискусію з суспільством, з виборцями, але з іншого боку тут вже мають реагувати і правоохоронні органи, і там Служба безпеки, і інші, які і повинні в оперативний спосіб реагувати і робити якийсь певний моніторинг, оцінку і вказувати на очевидні маніпуляції, робити якісь застереження і відповідно давати сигнал суспільству, де відбувається очевидна маніпуляція, а де можуть бути, ну, певною мірою політичні дискусії. Звичайно, що в політичних дискусіях тут в кожного політика своя правда, тому тут знову де ця межа, це складно якби встановити, але все ж таки я не хотів би, щоб ми з вами перетворювались, якби говорили, що є там правильні журналісти, неправильні журналісти, правильні ЗМІ, неправильні ЗМІ. Це все компетенція правоохоронних органів, але заклик до всіх журналістів до ЗМІ працювати винятково в правовому полі, вихід за який тягне за собою санкції, але ці санкції мають теж накладати законний підхід. Якщо журналісти і ЗМІ зловживатимуть своїми правами, якщо політики зможуть просто використовувати ЗМІ для зливу чорного піара, брудної якоїсь кампанії, то це все підсумку призведе до спотворення результатів виборів, глобально до розчарування громадян в журналістах, в ЗМІ, розчарування там в політиці, а і ті виборці, які зрештою візьмуть участь в голосуванні, вони просто робитимуть свій вибір на основі якби необ'єктивно маніпулятивної інформації. Тому ми хочемо жити в демократичній країні, в цивілізованій країні, де поважають громадяни журналістів, вірять цій інформації, де журналісти відповідально підходять до своєї роботи, і зрештою політики вони виграють внаслідок чесної конкуренції. Шановні друзі, ви слухали коментар голови Національної спілки журналістів України Сергія Томіленка. Пан Сергій сказав нам свою думку про те, чому нині під час виборчого періоду журналістам важливо збалансовано подавати матеріали, і також про особливості виборної агітації.
гості нашої студії – методист із медіаосвіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Максим Запороченко і кандидатка політичних наук Віра Ярошенко. У цій програмі розповідають нам про особливості регіонального медіапростору. Пане Максиме, яким може бути вплив соціальних медіа, зокрема анонімних телеграм-каналів на результати виборів? Ну, взагалі, останнім часом ми спостерігаємо таку ситуацію, що соціальні медіа стали за останніми соціологічними опитуваннями переважаючими у здобутті, наприклад, інформації навіть над таким популярним джерелом, як телебачення. Які є особливості? Ну, по-перше, це хвилеподібний розподіл інформації, поширення хвилеподібне, яке відбувається, ну, наприклад, коли особа, яка поширює інформацію, робить репост, цю інформацію бачать як мінімум там її 200-300 друзів. Якщо ще кожен зробить репост, інші побачать. Наступне, маємо також пам'ятати про алгоритми соціальних мереж, як вони можуть впливати, як кожен, ну, наприклад, ми знаємо, що по 10 лайкам людини в соціальній мережі її можна загнати в певну інформаційну бульбашку. Як так само алгоритми соціальних мереж ніколи вам не запропонують ту інформацію, яка вам не буде цікавою. Завжди орієнтується на те, чим ви цікавитесь. Наприклад, якщо казати про телеграм-канали, в чому є їхня загроза? В тому, що зазвичай там розповсюджується неперевірена, так звана конспірологічна інформація, інформація з помітками з власних джерел або чутки, тобто та інформація, яку на факті неможливо перевірити. Дуже часто меседжі не містять дотримання журналістських стандартів. Ми не можемо знати, хто є адміністратором того телеграм-каналу, хто відповідно є власником. Чому телеграм-канали стали популярними? По-перше, їх дешевизна. Ми бачимо по ситуації в Республіці Білорусь, коли фактично всі мітинги, всі акції протестів, які там відбуваються, керуються з одного телеграм-каналу. Чому так стається? Це дешевизна. Не потрібно витрачатися на світло, на сцену, на оренду, на запрошення дорогих артистів, які прозважали публіку. І також контент публікується в режимі реального часу, тобто тут і зараз. Також, ну, щодо цього, в чому є, як вони впливають, ну, наприклад, напряму впливають і телеграм-канали анонімні, які є зараз в Україні. Кожне політичне об'єднання в Верховній Раді України має свої певні телеграм-канали і, відповідно, транслює туди меседжі, які вигідні або тим, хто керує цими політичними групами, або безпосередньо учасниками цих політичних груп. Тому загрози тут прямі і не потрібно ставити їх на другий план, тому що я вже зазначав, що соціальні мережі виходять на перше місце по сприйняттю інформації, перегнавши навіть телебачення. Можемо послухати коментар завідувача відділу інформаційної безпеки та кібербезпеки Національного інституту стратегічних досліджень Дмитра Дубова. Вітаємо вас, пане Дмитре. Вітаю. І хочемо вашу думку почути з цього приводу. Яким може бути вплив соціальних медіа, і, зокрема, анонімних телеграм-каналів на результати виборів? Ну, насправді, як ми бачимо по досвіду, наприклад, навіть розвинутих демократичних держав, вплив може бути досить істотним, і, власне кажучи, в деяких країнах це навіть вважається втручанням у вибори, особливо якщо це активність розвивається за кордону. Да? Телеграм-канали, от, про які тут згадували вже гості студії, спільноти в соціальних мережах, Facebook, там, і все ще ВКонтакті, до речі, працює, хоча воно знаходиться під санкціями. Власне, дійсно, основна небезпека цих груп полягає в анонімності їх власників, полягає в тому, що з великою долею ймовірності вони можуть керуватися, адмініструватися навіть не з України. До речі, був цікавий приклад от в сусідній Херсонській області. Він стосувався того, що частина каналів, які позиціонувалися як суто місцеві, насправді адмініструвалося десь з Ростову, з Москви, зовсім з інших точок. Знов таки, наприклад, якщо ми кажемо про Фейсбук і групи, які там існують, було в Укрінформ, здається, колись робив цікаве дослідження щодо того, що основний адміністратор там цілої низки так званих патріотичних груп, які закликав до Майдану 3.0, власне, знаходився в Підмосков'ї, і це був якийсь бойовик ДНР, екс-бойовик ДНР.
Відповідно, ну це справжня, тут це небезпека, і дійсно багато буде залежати від того, наскільки люди готові критично сприймати інформацію, яку вони там читають. Тобто вони завжди мають пам'ятати, що те, що вони не можуть перевірити, до цього потрібно відноситися з певним скепсисом. Дякуємо вам, пане Дмитре. Шановні друзі, ви слухали коментар завідувача відділу інформаційної безпеки та кібербезпеки Національного інституту стратегічних досліджень Дмитра Дубова. Пан Дмитро сказав, яким чином, на його думку, можуть соціальні медіа, зокрема анонімні телеграм-канали, вплинути на результати місцевих виборів. Також би хотілося ще поговорити про те, якими є особливості в регулюванні витрат на політичну рекламу. Віра Миколаївна, у вас є також досвід? Ну, у нас є досвід, так. Має кожна політична партія фіксувати чіткі, скажімо, фінанси на витрачання, які мають, ну, дорівнювати або, скажімо, відповідати умовам рівності. Тому що тільки рівне змагання може принести той очевидний результат, справедливий, на який ми можемо сподіватися. Тому хто як є спеціальна процедура, і все, що випускається друковане або те, воно має бути один екземпляр, наданий в територіальну комісію для зразочку, щоб можна було перевірити. І там мають бути вихідні дані. Ну, ми звикли до того, ну, або, скажімо, люди тих поколінь, що все, що друкується, воно все законно. Знаєте, те, що потрапляє газети або якісь друковані засоби, то вони вже законні. Та оцей стереотип, він нам, ну, скажімо, перешкоджає бути обачними. І тому, звичайно, витрачання грошей, якщо це дійсно на такій, знаєте, надзвичайно милованому папері, зрозуміло, що там це не безкоштовно, значно більше грошей. З одного боку, люди собі думають, о, ну це ж, мабуть, спроможна людина, вона ж і нам допоможе якісь питання вирішити, бо вона ж вже має кошти. А інші люди розуміють, що ага, то це вже такий, знаєте, олігарх, який потім ці кошти у нас відбере. Тобто фінансування має регулюватися законним чином, який визначено. Але ж так, і ми можемо послухати про те, які є особливості в регулюванні витрат на політичну рекламу під час виборів у країнах пострадянського простору, в країнах Балтії, в Латвії, Литві, Естонії. Телефонний коментар зараз нам може сказати журналістка пані Олеся Ланцман. Вітаю вас, пані Олесе. Дякую за запрошення, вітаю. Так, я знаю, що ви брали участь у навчальній програмі і ознайомилися із тим, якими є особливості в регулюванні витрат на політичну рекламу під час виборів у цих країнах. Можете про це розказати? Тобто, чим відрізняється цей процес від України? Так, я можу, наприклад, Литви, тому що в них дуже такий вразило, як вони регулюють. Наприклад, в них усі медіа до початку виборчої кампанії подають до ЦВК політичні рекламні тарифи, які не змінюються до кінця виборів. І вони однакові для всіх партій та кандидатів. До того ж, медіа, які не подали тарифи на політичну рекламу, не мають права її розміщувати. Ну, тобто це карається далі по закону. В них одразу розподілено для муніципальної кампанії та для муніципальних рад тарифи. За політичну кампанію президентських виборів також окремо тарифи. Політична кампанія на європейських виборів і для майбутніх політичних кампаній. Медіа зазначають одразу все на сайті ЦВК, скільки коштує політична реклама в газеті, політична реклама на сайті, ціна за один день, стаття привітання або оголошення в газеті на різних шпальтах, допоміжне обслуговування, наприклад, написання статті, розповсюдження листівок газет і стаття привітання на кольорових сторінках, якщо такі є. Далі, що в них мені сподобалось, вони подають звіти рекламний окремо від загального фінансового звіту. І звіт по рекламі, він включає в себе, хто організатор публічної інформації або видавець, номер рахунку фактури, номер контракту,
дата політичної реклами та номер періодичного видання, коли виходила. Ну, в них дуже такий розширений цей звіт, тобто можна все дізнатись, коли вийшла стаття чи привітання, хто платник, ну, замовлення, форма, що це, привітання чи іміджова якась стаття, обсяг, кількість виходів, ну, ціна також. Тобто кожен громадянин може ознайомитися з цією інформацією, вона є відкритою, публічною, доступною, так, пані Олесе? Так, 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 це є все на сайті ЦВК, це можна зайти на сайт ЦВК і по своєму окрузі, по своєму кандидату. Вони друкують, ці звіти моніторять ЦВК, не НАЗК, як в нас, а ЦВК. Вони на сайті оприлюднюють попередній звіт ще до дня виборів, наскільки, чи є там якісь прогалини, чи потім вони проміжні через декілька днів після виборів, ну і десь за місяць остаточний звіт, чи є порушення, чи немає порушення. Ну, тобто, так, таким чином це моніторить саме сайт ЦВК. Дякуємо, пані Олесі. Шановні друзі, ви слухали коментар журналістки Олесі Ланцман. Пані Олеся брала участь у навчальній програмі для журналістів у Литві і ознайомилася з тим, якими є особливості в регулюванні витрат на політичну рекламу під час виборів у цих країнах. А гості нашої студії – методист із медіаосвіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Максим Запорошенко і кандидатка політичних наук Віра Ярошенко сьогодні розповідала про те, якими є особливості регіонального медіапростору і чому важливо висвітлювати журналістам об'єктивно та збалансовано виборчий процес. На цьому час програми добіг кінця. Дякуємо за увагу. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».